Вітаю, друзі! Мене звати Христина, і я журналіст, але тепер вже, мабуть, блогер. І тепер найчастіше я працюю у парламенті. І я зрозуміла, що все, що бачу там я, хочу, щоб бачили і ви. Тому відтепер і кожні два тижні у нас на каналі буде виходити нова рубрика «Топ-5 цікавих фактів із Верховної Ради». Поясню, чому кожні два тижні. Тому що нардепи в парламенті працюють тільки два тижні. Інші два вони працюють на своїх округах або в комісіях. А я маю можливість за ними спостерігати лише тоді, коли вони безпосередньо знаходяться в сесійній залі. А ви для того, аби не пропустити мої відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, і вам будуть приходити повідомлення. Отже, стартуємо! На цьому тижні я хочу поговорити з вами про зовнішній вигляд народних депутатів цього скликання. Бо було дуже багато різних заяв від представників влади, від самого президента, що нардепи тепер інші. І головне не те, як людина виглядає, а те, що людина робить. Тільки частково можу погодитися з тим, що судити людину за зовнішнім виглядом не варто. Але мати повагу до інституту Верховної Ради – таки слід. І відповідно підбирати свій гардероб. Бо ти, як мінімум, представник народу, тебе показують ЗМІ, і ти просто вимушений виглядати гідно. Так ось, поспостерігала я цілий тиждень за нашими нардепами. І прозріла. Причому прозріла не тільки я, але і експерт з етикету. Делового дресс-кода никто не отменял в мире. Многие считают, что не по одежке встречают. Я считаю, что все-таки встречают по одежке, по осанке, по походке, по так называемым невербальным методам общения. В дипломатическом протоколе тем более, а ведь политики и государственные деятели действуют не только и не столько по правилам этикета, а по тому, что прописано Венским конвенциям. Дипломатический протокол предполагает дресс-код делового человека. Тепер дивимось, в чому насправді ходять на роботу народні обранці. Депутатка партії «Голос» Ольга Стефанишина прийшла на роботу як дівчинка в школу. Кросовочки, спідничка, добре, що не дуже коротка, і рожева яскрава футболка. Образ вирішила доповнити рюкзачком. Если школьница воспитывается в хорошей, правильной семье и в хорошей школе учится, мне кажется, что так тоже бы не пустили. Во-первых, майки нельзя женщинам заправлять в юбку. Она должна заканчиваться, майка и юбка, поясом, кроссовки. Она пришла на утреннюю пробежку или она пришла какие-то законы утверждать, думать о будущем страны? В кроссовках это невозможно. Одежда должна быть уместной. Депутат від партії «Слуга народу» Артем Дмитрук одягнувся скромно. Ляна сорочка, класичні брюки. Єдине, що мене бентежить – борода. Я вспоминаю табачника, которому борода очень шла, Дмитрий Табачник. Он такой вообще в образе профессора. Борода и усы допустимы. Но есть случаи, когда это идет и кстати, а есть случаи, когда это не вяжется с общим образом мужчины. Ще один стильний чоловік, без бороди, але з легкою, брутальною неголеністю. Хочу відмітити улюбленця усіх журналістів – Давида Арахамію. Усіх вразили його кросівки Puma. Кросівки. Это не обувь депутата, это вообще не обувь делового человека. А знаете ли вы, что трехдневная щетина для мужчины возможна в двух случаях? Первое – это дань моде, вторая – это траур. Сьоме – почесне місце того, як не можна одягатися в парламент, хочу віддати Ірині Аллахвердієвій. Красива, яскрава блондинка, за класикою любить кружево і мережево. Сексуально, але не можна. Кружево, прозрачність. Обнаженность. Я уже не говорю о том, что самые роскошные женские волосы, если они ниже, чем плечи, они не имеют права быть распущены в стенах парламента.
Наряд іншої блондинки з партії «Голос» Лесі Василенко мені особисто сподобався найбільше. Колір костюма, туфельки, колготки, що є обов'язково в діловому дрес-коді жінки. Мені особисто все сподобалось. А що скаже експерт? І стоїть хорошо, і туфельки нормальні, і колготки, но відсутствие длинної юбки недопустимо, і костюм нормальний. Ну от на ладонь ніже і ціни би їй не було. Приклад ділового стилю можна брати з Наталії Королевської. В політиці жінка давно, вже навчилася одягатися. Все строго витримано, тільки колготок не бачу. Жарко, напевно. Меланія Трамп на зустрічу з Путіним, супроводжує свого мужа в Хельсінки, прийшла без колгот. Ви думаєте, це залишилось незаміченим средствами масової інформації всього світу? Ні. Ви ж знаєте, що не всі в Америці підтримували Трампа, коли він їхав на зустрічу з Путіним. Многие були недовольні. Відсутствием колгот Меланія Трамп дала понять, що не уважають вони до такої степені Путіна. Вот, казалось бы, мелочь, отсутствие колгот. А как много этим сказано. Четверте місце я просто хочу віддати Славі Вакарчуку. Стильно і просто. Мені подобається. Але в парламент так не можна. Ну, нельзя так ходить. Это нарушение дрес-кода делового мужчины и депутата. І наші фіналісти. Того, як красиво і зручно, але за правилами етикету неправильно. Третє місце у Яни Зінкевич. Красиве патріотичне плаття. Але вся моя увага прикута до татуювання. Її би мені не хотілося коментувати. Честь їй хвала, що вона депутат. Слуга народу Галина Третьякова. Я не коментую. Мабуть, їй подобається це плаття. Вона теж без колгот, вона в лодочках. Ну, я вже говорила, форма відповідає содержанню. І мій улюбленець. Я просто обожнюю дивитися на те, як одягається Олександр Дубинський. І як йому плювати на всі коментарі з приводу його зовнішнього вигляду. Це відкровенний епатаж. І Дубинський, він, собственно говоря, не скриває цього. Він признається, мені плювати. Ну, скажіть мені, будь ласка, ведь кожен із вас живе в обществі. Давайте кожен із нас буде плювати на правила поведіння. Ведь что такое этикет? Это уважение. Это уважение к тому, кто передо мной. Запомните, деловые люди не имеют права быть модными. Они должны быть умеренно консервативными. Ибо сдержанность – это синоним содержательности и в одежде, и в действиях людей. И когда я смотрю на заседание парламента, вот сейчас в прямом эфире сессия, и я смотрю на то, как одеты наши депутаты, я понимаю, что форма действительно соответствует содержанию. Вот так, как они одеты, вот так они себя и ведут. Все, друзі, чекайте нових пліток, будьте стильними і бережіть себе. Цілую, люблю!